Це дев'ятиповерхівка у спальному районі міста. О 2-й годині ночі сюди поцілили ворожі ракети. Конструкція одного із під'їздів не витримала і обвалилася. Із 1-го по 7-й поверх. Від розриву снарядів загорілися автівки, припарковані неподалік. Було 3 вибуха. На 4-й вибух у нас і стекла, у нас все повилітало. Нас, слава Богу, спасли чужі люди. Там жертв, я не знаю скільки. З 3-го етажа кричать люди: «Помогите винести бабушку», а подойти як? Оно бах-бах-бах-бах-бах-бах. Тут машини взриваються, тут. Ну що, побіжав фонарик на голову, нацепив і бабушку виносив я. Під завалами опинилися мама та брат Али. Там поїхала плита, по-видимому, тому що витягнули її з-під плити. Ночі. І брата витягнули з-під плити. Брат лежить у реанімації з множественними, в общем, переломами. Зараз він в медикаментозном сні, тому що, говорить, много операцій було у нього. Після 12-ти скажуть. Ну, мама, вона лежача була взагалі, у неї тільки рука переломана. Віта розповідає, дивом вціліли, адже її 9-річний син несподівано схотів ночувати у коридорі. Скло стирчить прямо в стінах. Тобто, якби ми були в жилих кімнатах, в спальних, то нас би це не врятувало, нас би постікло тим склом. Ми тікали вночі, ми забрали, в нас ще є кот, ми забрали кота, замкнули квартиру і виходили. Ніч провели у підвалі. Під ранок ми вийшли і тоді я повернулася для того, щоб займатися ліквідацією наслідків. Вона йшла дорожка. Дорожка почала там десь за ЗТЗ, там говорять, десь отам от бух-бух, чуть ближче, думаю, а зараз десь біля нас. І в це время в вікно якраз пробував виглянути, я з тої сторони. І мені луз стекло одразу. І все. Вас не поранило? Ну, тільки отак от і все. Галину травмувало уламком скла. Жінка саме одягалася, аби вибігти із квартири. Потрогала кров. 2 години ночі всі ж вже спали. Ну що, скоріш давай одягатися. Ну, поки одягались, там трошки зацепило. Ми не думали, що таке страшне. Хотіла вибігти, а сусідка каже, не біжись, давай отут в простінку. Не тривоги ж, нічого ж не було. Наталя допомагає виносити скло та розбирати завали. Жінка приїхала на місце обстрілу, аби підтримати родину пенсіонерів, яких у своїй оселі прихистив її племінник. Люди приїхали до Запоріжжя із Гуляйпільського району. Трохи ногу поранило стіклом, а так сидять, трусяться на вікон, замок на входній двері розбитий і все. Зараз будемо визивати кого-то, щоб ділали. Тому що хазяїну позвонили, а він вже на війні, його не відпустять. Він з першого дня на війні. Вони так в такому стресі, що вони не балакають навіть. На місці події тривають пошукові роботи та ліквідовують наслідки обстрілу. Ворожі ракети також поцілили у приватні будинки у Дніпровському районі, в інфраструктуру, в Комунарівському та влучили в острів Хортиця. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Альона Анталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.